просто вічно сиджу, потім на монтажі дивлюся, якісь волосини на мені, якісь, я не знаю, таракани лазять по мені. Думаю, господі, як ви це дивитеся, да? Усім привітики! Це реакції на Євробачення! Ви мене запитували на минулому відео, де я сидів в цій футболці, відколи, біля серця, де таку футболку купити. Ну, так як Кола мені подарувала цю футболку, футболка реально класна, така оверсайз, велика. І така плотна. Ну, насправді, десь на сторінці Коли, я думаю, це її мерч, можете зайти подивитися. Взагалі, де мої рекламні інтеграції? Я ще з минулого літа підсів на на камбучу. Я не думав, що це такий смачний напій, який видаляє жагу. Придаляє. Ну, коротше, я його п'ю навіть зимою. Я не буду рекламувати марку, але сьогодні я такий білий і в мене є камбуча. Блін, чого хоча б камбуча не прийде до мене на рекламу, правда? Коротше, взагалі класний напій. І він, типа, низькокалорійний, і типу тут мало сахару. Ну, коротше, якщо на дієту сідати, то можна з камбучею. Це невеликий такий просто вступ в мою реакцію на Євробачення. Друзі, дуже дякую. Я бачу, що перегляди на реакції на Євробачення ростуть. Дуже дякую вам за вашу активність. Ви мої топчики-горобчики. Зараз ставимо лайк і вже починаємо цей коментувати. Не знаю, що, ну щось коментуйте. Ну, про курс по мобільному монтажу скажу пізніше, ну, звісно ж. Боже, залишилось скільки? Пару днів. Ще коли курс буде продаватися. Тож доєднуйтесь, 599 гривень. Ладно, сьогодні я реагую на Хорватію. Не просто так я реагую сьогодні на Хорватію, тому що мій улюблений телеграм-канал про Євробачення, Єврофани, новини Євробачення, опублікували фрагмент одної пісні, яка, типу, була випущена раніше. З вірогідністю 99% семпл, який представник Хорватії на Євробачення 2024 використовує в своїй пісні. Зараз давайте послухаємо цей фрагмент. Я тепер розумію, в якому стилі буде пісня, я її не чув, але це дуже реально цікаво, чи що буде з цією піснею надалі, да? Чи дискваліфікують, чи прийдеться змінювати аранжування, чи, а вже все, аранжування йому не можна міняти, тому що вже пісня подана на офіційний YouTube-канал Євробачення. Ну давайте, я просто цікаво хочу послухати, чи дійсно там такий самий семпл. Ну, історія з «Як так» нам всім відома. Хейтерам привіт, як каже Нателла Кірс. До речі, я читаю всі коментарі і в себе в Телеграмі, і на Ютубі. І коли там публікували Єврофани новини Євробачення мої якісь фрагменти відео, я знаходив там таких коментаторів. І я розумію, що немає сенсу, типу, щось намагатись комусь довести. Але все одно, знаєте, буваєш, читаєш такі коментарі, що про тебе думають за спиною, і стає трішки образливо. Але то таке, да? Всі ми різні, і у кожного у нас своя думка. Це я себе так заспокоюю. Гурт у нас називається Baby Lasagna. Rim Team Tagged Dim. Я пропоную нам реагувати. Ставимо лайчик, колокольчик, дзвіночки. А, ну тут ще я Вікіпедію відкривав. Типу, його звати Марко Пурішич. Професійний відомий як Baby Lasagna. Народився 5 липня. Ну і таке. Пісня вийшла позавчора. І вже так багато переглядів. Угу. Ну давайте. Are you ready? Here we go. Боже. Слухайте, а що у нас всі фріки? Чому я реагую на якусь вакханалію? Ага. Боже мій, боже. Дуже погано його чутно. Ага, боже, боже, вакханалія, вакханалія, то і так танцює, то і так. Ой, цю драм-секція прикольна. Я не розумію, про що пісня. Ой, боже. Оце і є цей семпл, да? Ну, слухайте, це плагіат. Ну, ладно, дивимось.
Мені дуже подобається драм-секція в цій пісні. Я раніше вже казав, дуже багато разів казав, що мені не подобається, як у нас грають барабанщики на концертах. Типу, коли ти слухаєш американських зірок, які використовують живі інструменти і бенд на сцені, і коли ти слухаєш, як вони це смачно, круто роблять, і як там грають ті ж самі барабанщики, і коли ти слухаєш у нас, хочеться просто сказати, включи довбану мінусовку і співай просто під мінусовку. Я не знаю, типу, я не кайфую від живих барабанів у нас на концертах. Дуже все по стандарту. Блін, це окреме відео про живі барабани на наших концертах. От, типу, отут мені дуже подобається драмсекція, і я уявляю, як би це, ці барабани звучали б наживо. Це дуже круто. Я кажу, що дуже є велика різниця. Типу, да, ми зараз дуже стильно пишемо музику, але стосовно живих інструментів на концертах, ми ще дуже далеко. Таке, знаєте, марш якийсь. Але, типа, це ж, типа, це щось тут рок, да? Тут же ж є рок. Але мені подобається, типу, такий рок. Що відбувається на сцені? Вакханалія. Боже, додом веселка. Ого, я ж навіть можу наспівати. Але я не знаю чому, мені чомусь, ми цінюємо пісню і виступ, але мені чомусь якась неприємна енергетика йде від цього соліста. Не знаю, якесь таке відчуття, що він якийсь зажратий. Ну не знаю. Занадто самовпевнений, знаєте? І типу, це відштовхує мене від нього. Але? Але? Мені сподобалось. Мені цікаво, я в монтажі себе знову підставлю на сходах, що буду сидіти, ніби ото, знаєте, безхатько. Ще ото руки не вистачає. Купіть курс, донат, курс. Ні, курс класний. Щось я вибрав такий фон, ці сходи на Євробаченні, мені подобається. Не знаю, як вам. Слухайте, Baby Lasagna. Ну, в принципі, дуже-дуже оригінально. Ідентично, як там кажуть ці слова, синергія, це зараз так модні слова українські, синергія, я рефлексую, рефлексія, сенси, ну, отут мені сподобалось, це виглядає стильно, тут в нас є декілька, да, стилів музики, і це подано круто. Єдине, що мене чуть-чуть соліст, якось він мені чомусь здався неприємним. Ну це таке, суб'єктивно, не нападав. Я просто кажу те, що от якось відчув через екран. Але, чувак! Baby Lasagna. Baby Lasagna, то лазання вже прокисла, тому що вже така музика є. Просрочена Baby Lasagna, пора вже викидувати. От цікаво, дуже цікаво, як вони впораються з цим. Як вони вирішать цю проблему. Тому що тут місце плагіату є. І не треба казати, що семпл. Да, семпл, по суті, це не плагіат. Ти їх можеш купувати, ти їх можеш брати в оренду, ти їх можеш безкоштовно скачувати, дуже багато безкоштовних семплів. Але коли йде мова про Євробачення, то пісня має бути унікальною. І музика, звуки, мелодія інструменталу або вокалу не має повторюватись. Або не могла раніше повторюватись. По крайній мірі, до 1 вересня, наприклад, 2023 року. Я хочу, а прикиньте, його дискваліфікують. Давайте подивимося, хто в Хорватії на відборі зайняв друге місце. От просто цікаво, що там за пісня була. Я дізнався, що друге місце зайняв співак Вінко. У нього пісня, до речі, називається Lion Eyes. Брехливі очі. Ви ж пам'ятаєте, у мене в минулому році вийшла така пісня Брехливі очі. Спочатку вона була Твої очі. Потім ця пісня трансформувалася в брехливі очі, в такий жорсткий інструментал, так, знаєте, car music, я це називаю.
Я аж захотів послухати. Можна давайте просто, якби, якщо дискваліфікують бейбі лазанью, то від Хорватії можуть поїхати брехливі очі. А ну, у мене достатньо жорстка пісня, тому що там, там ладно. А мені цікаво, що тут? О! Вау! У мене мурахи. Вау! Вау, який голос! О Боже, обожнюю такі балади. Вау. Дуже красива пісня. Блін. Ні, ну типу, якщо дискваліфікують Бейбі Лазаню, то я буду дуже радий, якщо Уінко представить Хорватію на Євробаченні. Це дуже красива пісня. Неважливо, яке місце займає. Просто дуже красива пісня. І який тембр голосу. Дуже талановито. Ладно, ми ж взагалі про Бейбі Лазаню. Ну, я вважаю, що достатньо високі шанси. Пісня така, але оце семпли. Я нічого проти семплів не маю. Сам пишу музику семплів. Але коли ми... Ну, Євробачення — це музика не про семпли. Це музика, коли ти спишеш від першої ноти, натискаючи піано, міді-клавіатуру, закінчуючи симфонічним оркестром, записаним в студіях. Ну, типу, розумієте, про що йде мова? А не так, що хтось це зробив, виставив це. Всі так роблять, всі артисти пишуть музику семплів. Ну, більшість, так? Да? Але Євробачення — це не про семпли, це про унікальність пісні, про максимальну унікальність, понімаєте? Ну, це виглядає, як продати беушну річ. Типу, нічого поганого немає, ну ви знаєте, що типу, це вона беушна, типу, вона вже є. Типу, вона вже була в когось, це як секонд-хенд, теж нічого поганого немає, типу, дуже часто ходжу в секонд-хенди. Але, блін, ви знаєте, взагалі-то в секундах стало так дорого, от реально. От я там пішов в якийсь там мас-маркет, типу, зайшов, та, там якийсь, не буду називати марок магазинів, але там реально можна купити футболку за 150 гривень, типу. Заходиш в секунд, новий завоз, 500 гривень, тряпка. Серйозно. І ще й воняє оцим, чим вони обробляють ці речі. Ну реально. Ну реально, секунди охрініли. Взагалі не про секунди. Про пісню, про Бейбі Лазаню, про Рім Тім Тігі Дігі Дам Там Тібі Тібі Дом Там Тігі Дігі Дам. По факту класна заявка, але оця справа семплів, мені здається, будеш цікаво, да, поспостерігати, що воно там буде далі. Я хочу, щоб ви писали свої думки в коментарях прямо зараз. А я що зараз буду казати? Курс по мобільному монтажу. Ще можна приєднатися до кінця лютого. А в цьому лютому 29 днів, тому що це високосний рік. Тож у вас є ще плюс один день додатково доєднатися. Але поспішіть, поки є місця. А хто це казав так? Ні, не пам'ятаю. Звідки ця фраза? Неважливо. Курс по мобільному монтажу топчик-горобчик за 599 гривень – це просто, ну, типа, вау. Ваня просто самий лучший цей, робить рекламу. А хочете ще один курс зроблю? Інший. У мене вже є ідеї. Дуже, це те, що ви хочете. Зв'язано з тематикою мого каналу і взагалі мого існування. Типу, ну це вже окрема історія. Мені дуже цікаво дізнатися, який ви курс хочете. Щоб ви хотіли, щоб я вам там розказав, показав і навчив. Обов'язково навчив, тому що всі знання, оце те, що ви, наприклад, курс купляєте, це все залишається з вами. З вами. Я бажаю вам класного дня. Мирного неба над головою, стальних нервів і багато-багато кохання навколо вас. Бувайте!